Давай. Готов. Пострел! Пострел! Бажаю здоров'я. Я вже показував вам, як працюють різні артилерійські системи, як 2С5, Паладін. Сьогодні я покажу, як працює 2С1. Це кацапська савушка, яку ми віджали, коли вони тікали. То вона працює вже на українські війська. Це праця батареї першого дивізіону 93-ї окремої механізованої бригади. Відео вже публікується з затримкою для того, щоб не наражати хлопців на небезпеку і не показувати свої позиції. Але це документальні кадри, ви подивитесь, як хлопці працюють, вражають ворога, і також побачите, які там боєприпаси, як маскуються, демаскуються. Саме ця позиція. Але хочу сказати, що нагадати, вірніше, вам, що іде збір на реби, 12 ребів для 2-го дивізіону та Black Raven для того, щоб підвозити саме на позиції. От ви будете бачити, що там повний боєкомплект у цій савушці. А воно просто так там не з'являється, його потрібно підвозити постійно, міняти хлопців на помивку. То для того, щоб доїхати до цієї позиції, потрібні реби, бо там дуже багато дронів камікадзе, які, можна сказати, шкодять. То нагадую, що збір іде, ми зібрали вже майже половину, ми зібрали 1 мільйон гривень, залишилось 1,2 мільйона. Для того, щоб ми все закупили. Усі реквізити в описі під відео, то відразу долучаємося і дивимося це відео. Все. Тільки вчитись, що вона перед тобою. Поняв, чуть-чуть над головою, там акуратно. Перед тобою над головою. Да-да. Там где триплекс, понял, аккуратненько. Да-да-да! 26-93? Да! Сейчас. Заряд сменшен, Сань. Да-да-да. О, Сань, ты аккуратно не кис. Чуть-чуть, я полусом. Быстрее. Наведаний.
504-26-93. Заряжайся. Разблокируй. Готов? Готов! Пострел! Пострел! Шапка дай. Внизу. Саня, чуть не забывай. Шапка, сука. Минус, да? Да. На утримаешь, Саня, ищешь? Да, да. По корректуре идешь. Я быстренько подведусь, чтобы у нас было чеки. Понял, Саня? Ага. Я нихуя не чую. Слухай. Меньше 20 на один огонь придет. 4. Значит, 24. Ну. Да, 484. Погоди. Подвожу сейчас пузыри. Быстрее. Угу. Санчес. Заряжай. Заряжай. Разблокировал. Угу. Есть, готов. Острел! Острел! Ось ви побачили, як працює перший дивізіон 93-ї бригади. Позиція дуже гарно облаштована. Є бліндаж, як ви бачили, і дуже гарно замаскована техніка. І от для маскування я і казав, що потрібні багато маскувальних сіток та сітки рабиці. Для того, щоб, якщо дрон камікадзе влітає, то він не шкодить техніці, а сітка рабиця, вона захищає. І, ну, ми робимо навіть декілька шарів цієї сітки, бо іноді сітка і врятовує і від ланцетів. Все залежить, скільки ланцетів летить в одну ціль. А так ми
все працюємо. Як ви бачите, 122-й калібр є. Савушка кацапська, яка працює проти самих же кацапів, вона є. Все працюється, все гарно. То ще раз прошу долучитися до збору на реби. В описі всі реквізити. Гадаю, що ми на цьому тижні все закриємо, бо після того, як ми зберемо кошти, ще потрібно 2 тижні для того, щоб нам виготовили ці реби саме під нас. То долучаємося і ми переможемо тільки разом, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!